день, мене звати Анастасія Віталівна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитись? Так, добрий день, я Яна. Угу. Як про нас дізналися? Я дізналася через Інстаграм. Угу. З якою проблемою звернулися до нас? Я взагалі звернулася в інтересах бабусі, адже їй не враховували стаж до пенсії. Добре. В чому полягала неможливість? В тому, що вона не могла вийти на пенсію через помилки в трудовій книжці і постійні відмови від пенсійного, так скажемо. Угу. Яку послугу було надано нами? Ваші адвокати звернулися з підготовленими документами до суду. Угу. Чи задоволені результатом? Так, тому що по закінченню судового процесу бабуся вийшла на пенсію. Це супер. Дякую вам за відгук. Гарного вечора. І вам дякую, навзаєм.